Купи сміття в лісах, на узбіччях доріг та просто посеред поля. Стихійні сміттєзвалища виникають час від часу то тут, то там. Однак проблему за один день не вирішити. Вважають як районні депутати, так і сільські голови. До питання потрібно підходити більш глобально. Є несанкціоновані сміттєзвалища, але ми стараємося своїми силами з ними їх ліквідовувати. Щовесни створюємо місячники благоустрою і так боремося. Якусь такої проблеми. Я лише вважаю, що тут створити десь на декілька населених пунктів якісь сортувальну площадку або звати сюди інвесторів, щоб можна якийсь сміттєпереробний завод відкрити. Тоді можна цю проблему вирішити. Хоч люди і самі розуміють, що шкодять довкіллю, викидаючи сміття де попало, та часто просто економлять гроші, адже за вивіз сміття потрібно платити. Інше питання, яке стало каменем спотикання для багатьох сільських рад – виділення земельної ділянки під сміттєзвалище. Без децентралізації це питання навряд чи вдасться вирішити. Або без величезного інвестора, який просто прийде і десь знайде ту територію. Ну, я вивчав, спілкувався зі всіма сільськими головами. На сьогоднішній день жодна сільська рада не прийме рішення, щоб в неї на території було. А так, ну, так не буває. Мусить бути десь. Ми не можемо вивезти наше сміття в Канаду, чи знову ж в Австралію, чи ще кудись, чи в Австрію. Нема власника, я так скажу. Бо у нас в лісі є власник, але сміття куди вивозять в ліс, а потім кого штрафують, сільського головні. Ліс є, в лісі є власник, з лісу заробляють і заробляють великі гроші. Тобто власник має переживати за свою територію і наводити там лад. Так само узбіччя доріг. Узбіччя доріг теж має власника, але не такого, щоб був господарник. Вирішити проблему з відходами змогли в невеличкому Свалявському селі Ганьковиця. Ще 20 років тому тут під сміттєзвалище виділили ділянку в 13 сотин, організували централізований вивіз відходів. Та й тут не обійшлося без проблем. 2 роки сільська рада потратила на те, щоб оправдовуватися і судитися з обласною природоохоронною прокуратурою. Від того, з чого справа була закрита, була порушена і закрита. Що ми не мали спеціального дозволу на розміщення відходів. Хоча спеціальний дозвіл на розміщення відходів, як ми то розуміємо і доказували, що він потрібен був виробникам відходів. А так як ми не є, бо сільська рада не може бути продуктувати сміття, ми ж тільки собираємо і вивозимо його в відведене місце. Але комусь було, казали, що то є недобре. Ще одна проблема – паспортизоване сміттєзвалище, яке мало б обслуговувати лише жителів села, почали використовувати всі, кому не лінь. Є людина, яка закріплена, бачите, ото де з порядку вивезено трохи далі, то людина, яка вивозить. А це навезли всі ті, які транзитом проїжджають. І це наш біч, що ми не можемо, нема за що охороняти свалку. Закрити її, покласти ворота, як ми собі планували. Тоді це що тут навезено, воно буде висипано під ворота. Трамбуємо, слой на слой, пересипається глиною. І так у нас ще років на 20 буде для потреб нашого села, но не для всього регіону. Тож, щоб раз і назавжди забути про сміттєву проблему в регіоні, до питання потрібно підходити комплексно, переконані в селах. Налагодити централізований вивіз відходів, створити полігони, побудувати заводи. А поки ж залишається лише сподіватися на культуру поведінки самих людей.